винувата наша Київська міська влада, Київська міська державна адміністрація, Оболонська адміністрація в цьому винна. І не можна торгівельними центрами припиняти стихійну торгівлю. Це одне і те ж саме. Буде бруд такий самий. Стихійна торгівля як була, так і залишиться. Провокатори, ви просто ганебні провокатори. Можете пищати, але Господь Бог вам суддя. Ми проти забудови кола метро Героїв Дніпра торгівельним центром. А ви, хами, просто проплачені, некрасиво поступаєте. І я вважаю, що люди, які винні в цьому, вони повинні відповідати по законам. Порушена Конституція, порушені накази, які затверджені в Міністерстві юстиції, порушені всі закони. І ви це чудово знаєте. А якщо не знаєте, то незнання законів не звільняє вас від відповідальності. І тим більше не звільнить тих, хто робить це безчинство. Шановні мешканці Києва, якщо ви вважаєте, що найбільша потреба під час війни в країні – це торгівельно-розважальні комплекси, я вас цим щиро вітаю. На Оболоні сконцентровано 80% всіх торгівельно-розважальних центрів порівняно з усім Києвом. На Оболоні якийсь Лас-Вегас, чорт знає що з цими торгівельно-розважальними комплексами. Поруч є величезний ринок Героїв Дніпра, який практично пустує. Пусті площі на ринку Героїв Дніпра, є де торгувати і розважатися. Тим не менше, поруч із ринком, і зі всіма центрами торгівельними по всьому Києву є стихійна торгівля. Забудова Києва торгівельно-розважальними центрами – це не значить, що зникає стихійна торгівля. Вона як була, так і є. Біля кожного торгівельно-розважального комплексу, біля кожного супермаркету є стихійна торгівля в антисанітарних умовах. І в цьому винна наша влада. Вона спочатку захаращує публічний простір, доводить його до жахливого стану, а потім кричить, що там бігають криси, і ми будемо їх душити черговими хмарочосами або торгівельно-розважальними комплексами. Ми вже довикористовували ваш рідний Київ після строку всіх торгівельних центрів до того, що ввійшли найгіршу десятку найгірших столиць всього світу. А Оболонський район – найгірший район міста Києва. От до чого ми добудували цих центрів. Добрий день. Оболонь – это наша, в принципе, радость, это наша дочка. Ее не нужно пачкать, ее не нужно портить. Товарищи, одумайтесь в том, что мы раньше радовались, мы выходили на улицу, мы могли прогуляться. Что сейчас происходит? Сейчас происходит магазин на магазине. Нету школы, нету садика, нету куда отвезти ребенка, потому что везде взятки. Одумайте, одумайте за своих детях, одумайте за своих внуков. Добрый день. Я Виктор Цвигун, член территориальной громады Оболонского района, член инициативной группы испытания забудовы станции метро Оболонь, станции метро Героев Дніпра. Я голова инициативной группы против будівництва. Значит, мы официально сегодня распочили цей митинг для того, чтобы звернути увагу в першу чергу громады на це питання, звернути увагу засобів ЗМІ і звернути увагу до влади до цього питання. Ми виступаємо проти будівництва, тому що ми вважаємо, що це будівництво, воно
погіршує умови життя, воно не задовольняє потреби людей. І саме головне, а може важливе, те, що воно небезпечно для нашого життя. Усі ви розумієте, що сьогодні в нас та є війна, і не потрібно ховатися. Ця війна може і завтра прийти до нашого міста. І якщо вони кажуть про те, що чи вони розпочали будівництво навіть бомбосховища, то про що йде мова? Це небезпечно для нас і в мирний час, і під час війни, яка у нас йде в країні. Тому ми офіційно звернулися 12 серпня до Київської міської державної адміністрації, вірніше, до Київської міської ради, з ініціативою проведення громадських слухань. Ці громадські слухання ми плануємо провести 7 вересня в спеціальній школі номер 20 за адресою Героїв Сталінграда 32Б. Оболонський проспект, значить, 32Б, спеціальна школа номер 20, з 18 години до 20. Усіх, будь ласка, запрошуємо. На цих громадських слуханнях, на це правове рішення цього питання, значить, ми плануємо обговорити питання, що стосується небезпеки людей в зв'язку з цим будівництвом. Ми хочемо звернути увагу і наголосити на тому, що будівництво повинно проходити лише з врахуванням інтересів мешканців. Ми хочемо поставити питання про те, що земельна ділянка, яка була виділена ще за часів Черновецького, вона виділена законно, і ми хочемо поставити питання, на якій підставі це земельна ділянка була виділена. Значить, ми сьогодні підготували петицію, під якою поставили люди підписи. Ми зібрали 50 підписів, і ми зараз цю петицію направляємо до Київського міського голови для того, щоб він здійснив відповідне реагування на наш мітинг, на наші вимоги. Прошу вас, якщо ви проти, значить, будівництва цього торгово-розважального комплексу, прошу вас доєднатися до нас. Наші 15 хвилин буде проводити мітинг згідно з заявкою на проведення мітингу. Дякую вам всім.